це програма «Герої серед нас». На сьогоднішній день у зоні АТО перебуває близько 20 тисяч жінок-військовослужбовців. Їх в народі прозвали «невидимим батальйоном». Я хочу познайомити вас з такою ж героїчною жінкою, яка сьогодні прийшла до нашої студії. Це Тетяна Забродська. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що знайшли час, що звітали до нас. Як воно взагалі жінці бути в армії? Тому що чи є ця дискримінація? Як відносяться до жінок в армії? Не знаю, я не можу вам сказати, як почуває себе жінка-солдат, тому що солдатом я ніколи не була, навіть в військовому інституті, де я навчалася, військове звання там було рядовий, а так ми були курсанти. А вже коли ти приходиш в війська, тому що військовий інститут і військова частина – це зовсім різні речі, я вже пройшла молодим офіцером зі званням лейтенант, але розуміння і сприйняття як жінка у військовослужбовців, незважаючи від солдата до, ну, можна сказати, до генерала, воно завжди різне. Дехто говорить, що жінка приходить в армію, посиділа і все. Так, це завжди дискусійне таке запитання. Тут жінки, чи потрібні жінки в армії, а на нинішній ситуації, чи потрібні жінки взагалі на війні? Що їм там робити, чи мають вони туди їхати? Я завжди з перших днів війни я вважала, що жінці на війні на передовій робити немає що. Але є така професія, як медики. Завдяки медикам вони рятують хлопцям життя, без них не можна там обійтися. Моя специфіка роботи як начальника фінансово-економічної служби – це, як солдати говорять, сидіть, перебирати бумажки. Ну, так всі говорять, що в цивільному житті на бухгалтерів говорять, що вони нічого не роблять. Специфіка роботи зовсім інша. Ми повинні займатися своїм напрямком, нараховувати грошове забезпечення, забезпечувати, коли хлопці там. Ми повинні завжди пам'ятати, що це у них є сім'ї, які потрібно підтримувати, щоб вони там спокійно могли виконувати свій обов'язок, поставлену задачу, щоб всі поверталися живим. Так що кожна жінка будує своє відношення особового складу до себе. Скільки років ви вже служите в армії? Ну, якщо взяти спочатку, коли я вступила в військовий навчальний заклад, то вже 14 років. Вже в слідуючому році буде 15. Ювілей вже буде святкувати? Так, вже будемо. Ой, з точки зору фінансів буде перша виплата за безперервну службу. Ага, тобто ще й плюс для себе в роботі. Плюс, так. Ви взагалі чому стали військовим? Чому така стезя обрана, так? Тому що, ну, взагалі у нас так прийнято, що військові – це такий якийсь мужчина широкоплечий, а не така тендітна, красива дівчина, як ви. Де військова служба і де… Військова служба – це дуже просто. У мене брат, він також військовий, він старший за мене, він приїхав додому в військовій формі одягу. Я була на той час в 9 класі, я її бистренько на себе вдягла і сказала, все, мам, я також буду в формі. Ну, і ось так почалася любов, напевно, до форми і до батьківщини, і до армії. І за 15 років у вас не було думки, що можна? Не було ні разу в мене думки про те, що я зробила неправильний вибір. Я люблю свою роботу, я люблю свою форму і я люблю, напевно, свою державу і все, що з нею зв'язано. Ну, а коли в нас така ситуація загострилася на Сході? Я знаю, що ви також були в зоні АТО. А так, я була в зоні АТО. Моя подорож в зону АТО почалася прямо з декретної відпустки. Це був спочатку Херсонська область, це був початок цих всіх подій, коли ми ще не розуміли, що це буде війна під назвою антитерористична операція. А потім це була Донецька область, Добропілля, це був Слов'янськ. Ну і потім я вже моментами їздила туди, коли виникали питання, коли потрібно було провести роз'яснювальну роботу стосовно фінансів. Я не воювала, я займалася суто своєю роботою, суто фінансами.
Ну, але все одно, особливо спочатку, це також така ситуація, яка, до якої були не всі готові. І гради, і така важка техніка йшла, і ви з фінансами. Я їду в зону АТО, 6-кратна відпустки одразу. Ні, ну так воно вийшло. Я не їхала. Так, це, звісно, було страшно, коли ти ще в обід сидиш вдома з дитиною, а через одну добу ти вже летиш в самоліті виконувати свій обов'язок. Мій обов'язок був роз'яснювати людям стосовно нарахування їхнього грошового забезпечення, організовувати на той час якось пробувати організовувати бухгалтерський облік в таких незрозумілих для нашої держави умовах. Це було прийом гуманітарної допомоги від населення. Ну, займалися всім, чим могли, да? Якось допомогти з жіночої точки зору, правильно роздати цю гуманітарну допомогу. Ну, якось так. Говорячи про родину, у вас така військова родина. Чоловік також на досить на найвищій посаді, можна так сказати. Раніше командувач 95-ї бригади, зараз командувач ВДВ України взагалі. Як воно бути дружиною? Тому що дружина — це взагалі тил такий вдома. Ми завжди з перших днів наших відносин ми розмежовували. На службі він, коли ми познайомились, він ще був начальником штабу, він начальник штабу, я посадова особа. Дома я дружина, він чоловік. Ну, коли з'явилась дитина, він папа, я мама. Ми ніколи не мішали сім'ю і роботу. Ну, а чи не пропонував він вам лишитися вдома? Посидіти в декреті, от 3 роки там, як повинно бути, а не в рік і 8 вже їхати в АТО? Ну, коли я уходила в декретну відпустку, це питання не обговорялося, потрібно було. Тоді ми не знали, яка ситуація складеться через місяць, через півроку, через рік в країні, що так треба буде дитину відправити до мами, а самій поїхати і якось допомагати. Він знає прекрасно, що я люблю свою роботу, тому що це мій вибір, і вибір один, і назавжди. Наскільки в нас зараз змінилася ситуація в армії? З приводу навіть фінансів. Тому що всі кажуть, що там за 20 років нашої незалежності нас армію занедбали, якщо так легко сказати. Що скажете з цього приводу? Ну, я прийшла молодим офіцером в 2008 році. Так, була на той час так. Грошову допомогу на оздоровлення за 2008 рік ми виплачували в 2010 році. Була дуже велика заборгованість. Платили, можна сказати, тільки грошове забезпечення військовослужбовців, яке на той час складало 1200 гривень для молодого офіцера. Це на той час було дуже мало. Але з приходом війни в нашу державу ставлення змінилося до армії. Я не можу ставити якусь оцінку нашому уряду, але воно змінилось в кращу сторону. Почали піклуватися про Збройні Сили, почали більше виділяти коштів на переозброєння, на нове обладнання. Це починаючи з техніки, стрілецької зброї, на нову форму одягу. Ну і також в рази підвищили грошове забезпечення. Щороку підвищують винагороду за безпосередню участь в антитерористичних операціях. Тобто держава, я рахую, що на теперішній час для міста Житомира грошове забезпечення, починаючи від рядового складу в розмірі 7 тисяч, це достойне грошове забезпечення. Ну, звісно, коли людина знаходиться в зоні АТО, ну, вони там не за гроші. Краще стало в державі відношення до армії, можу так сказати. Ви не плануєте змінювати свій рік діяльності? Ні. Ну, вже 15 років от відсвяткуєте?
Ні. Я свій вибір зробила один раз. Я вважаю, що я його зробила правильним. Я його ні в якому разі, ні з яким відношенням до армії, я його не зміню. Я прийшла сюди не за гроші, я прийшла захищати свою батьківщину, захищати своїх людей з своєї точки зору, з точки зору фінансів. Як поставились ваші рідні? Можливо, на той момент ще не розуміючи, яка в нас буде ситуація, так, хочеш служити, йди служи. А от коли вже прийшло розуміння, що військовослужбовець, чоловік, він має їхати захищати, і жінка також не лишиться тут в частині сидіти. Тобто, чи мама ваша не відмовляла вас, може так, кидай? Ні, з перших днів, коли мене виявило таке бажання носити форму одягу, тоді ще це не було, що там це буде. Будуть Збройні Сили, чи це буде міліція, чи це просто було захват від форми одягу. Як це гарно, а брат мене тоді якраз повернувся після участі в параді, тобто це було іксельбанти, все воно таке начищене, все дуже гарне. Ну, як люба дівчина, ой, дуже гарно, значить так і мені буде гарно. Мама відмовляла, тато жив мрією, щоб я навчалася в Київському політесі. Мама, яка закінчила Житомирський політех, мріяла, щоб я навчалася в Житомирському політесі. Але я тихенько-тихенько йшла до своєї мрії. Коли дівчата всі в 10 класі йшли на уроки з медицини, я з хлопцями їздила по полігонах, ходила на такий предмет в школі був допризовна підготовка юнаків. Я з ними ходила. Любов до цієї специфіки, напевно, давав мені вчитель допризовної підготовки. І таку помаленьку, коли в 11 класі мама з татом вже запитала, ну, доця, може якось по-іншому? Я сказала, ні, мам, я хочу бути в формі. Спочатку це, я говорила, брат у мене навчався в Харківському військовому інституті. Я говорю, мам, я буду в Харкові. Там була Харківський МВД. Мама сказала, я не витримую. Син приїжджає два рази в рік, тебе бачити два рази в рік. Ми почали шукати якийсь навчальний заклад поближче, щоб це не була я командиром взводу, а більш до жіночої специфіки. Ми знайшли військовий інститут при Тарасі Григоровичі Шевченка. І вже 15 років я не пожалкувала ні разу про свій вибір. Ось так доля моя склалася. От на вашому прикладі хочу почути від вас побажання, можливо, молодим людям або вже в поважному віці, хто досі себе не знайшов. Тому що у нас програма про людей, які натхнені своєю роботою. От саме ви сьогодні тут. І ваше побажання тим, хто дивиться зараз нашу програму, хто, можливо, себе ще не знайшов або не знає, де ж воно те, що повинно приносити мені задоволення щодня, так як вам, ваша робота. Я пішла за покликом серця. Не треба сидіти і думати, от в мене нічого не вийде. Треба вірити в себе, треба знати, якщо ти чогось бажаєш, треба до цього йти. Воно буде тяжко, воно не все зразу прийде. Але ти маленькими кроками йди до своєї мрії. Якщо ти захочеш до чогось дійти, ти дійдеш. Але це треба не йти, як кажуть, по головах. Треба йти по зову серця, треба виконувати свою роботу, свій обов'язок. І завжди ти дійдеш до тієї цілі, до якої ти хочеш. Ваша ціль? Моя ціль, коли я перший раз приїхала на стажування після третього курсу в 95-ту бригаду. На той час начальником служби був майор Дернчук. Йому було 30 років. Я на нього дивилася і думала, боже, ну як так може? В 30 років мужчина так розбиратися в своїй роботі. Знати відповіді майже на всі питання. Якщо не знати, то знати, куди зателефонувати і розібратися в цьому. Я йшла до мети, я хотіла бути начальником фінансово-економічної служби 95-ї бригади. Маленькими кроками, своєю роботою я до неї дійшла. Ви також обличчя одного з випусків календаря в Житомирі. Як вам, вас пізнають на вулиці? Ні. Я взагалі, коли вдягаю цивільну форму одягу, я зовсім інша стою.
Дякую, пані Тетяно, що ви знайшли час, що завітали до нас в нашу студію, за вашу роботу, те, що ви така маленька тендітна, але такою з величезною внутрішньою силою. Спасибі вам. Дякую.